Ви сказали про Олю Полякову, про те, що вона йде в партію, це більше за все як піар. Віктор Павлік. Віктор Павлік, до речі, у нас в ефірі, вчора до нас включався в ефір, і розповів, що все ж таки він від пана Журавського, якщо я не помиляюсь, іде до нього в партію, якраз про ту партію, яку казала Яніна Соколова. Тобто це вже йде підтвердження того, що і Олег Вінник може бути в політиці, і Віктор Павлік, і Оля Полякова, і так далі. Завершуючи цю тему з ось саме цією групою шоу-бізнесу, потім одразу хочу сказати, що перейдемо до Святослава Корчука, до нього теж багато питань. От в цілому, адже реально великий шанс того, що вони пройдуть в парламент. І що тоді? Ваша суб'єктивна думка, що ви бачаєте? Ні, ну партії Журавського, партії там Вінника не мають реальних шансів. Да? Я ж казав, що це виключно грає на руку Коломойському і Зеленському. Да? Якомога більше голосів розтягнути на ці маленькі проекти, які не долають бар'єр. І вони, чим більше цих проєктів, тим більше в них шанс наголошувати свою базу в парламенті, да? Довести кількість місць своєї політичної сили до, можливо, там 120-130, тобто це легко рахується, да, скільки голосів буде розподілено між цими маленькими партіями. І, тобто сьогодні йому не важко викинути там декілька десятків, може навіть сотень мільйонів доларів для того, щоб захистити свої там, ну скільки там, 5 по одних підрахунках 5,5, по інших там 9 мільярдів доларів, які були виведені через ці оборудки Приватбанку, Нафтогазу і так далі.